Андрій. В фільмі я граю персонажа, можу сказати, не персонажа, а самого себе, вуличного поета. Коли Андрій Заєць мені розказав про сюжет фільму, я згадав, що в мене є вірш, який в якійсь мірі відображає те, що відбувається в фільмі. Він мені запропонував, ми відзняли. Це така соціальна поезія, те, що відбувається в країні. Вже були здійснені всі зйомки. Андрій мені розповів це, що відбувається з персонажами. Я написав ще один соціальний вірш про те, що трапилося з персонажами, які зміни відбулися, і, може, це за що вони боролися. Для мене це був дуже цікавий досвід, тому що я ніколи не писав вірші під якийсь окремий сюжет. Це було дійсно приємно, дійсно цікаво, і бажаю гарного перегляду цього фільму.